Грайся, Шиян, за спиною. Сім'ї та їхні житла по закутках Львова були абсолютно різні, як частинки пазла складалися загальний портрет суспільства. Як не дивно, хоч туди ми спершу йшли з найбільшим острахом, у сім'ях переселенців в повітрі висіло найменше напруги. Одна пара, що проживала по вулиці Бандери, приїхала з Луганська ще до того, коли почалася найбільша жизнь. Від привезеного нами одягу вони одразу відмовилися, але просили не сприйняти це як образу. Просто є ті, хто потребує зимових речей значно більше. Квартира їхня була дуже простора, наповнена якимось духом невимушеного спілкування, ніби студентська комуна. Вони легко знайомилися з новими людьми, і якось одразу було зрозуміло, що в них постійно хтось вписується. Ми розговорилися, познімали нарешті куртки і взуття, лишилися на чайок. Видно було, що вони з Антоном ненапряжна і гармонійна пара, яка шукає пригод і свіжих людей. Я подумала, що після усіх тих unsexy places, що після довелося сьогодні відвідати, після усіх тих людей, сповнених напруги і зневіреного волочіння свого Христа на плечах, тут мені було найкраще. Я дивилася на пару, а вони, сьорбаючи на дивані венце, тримали один одного за стегна. Очевидно, як тільки на дитина засне, такі думки дають надію і учення. Щоб відволіктися, охолонути, я загуглила про цей будинок і, окрім іншого, виявила, що вулиця Бандери раніше називалася Миру, Сталіна, Фюрстенштрасе, Комсомольська, Сапегі і Новий світ. Саме ця остання назва мала найоптимістичніший погляд у майбутнє. То й що? Де ми зараз? Які з тих вулиць, де ми були сьогодні, переназвуть колись прізвищами відвіданих нині родин? Чи обмежаться меморіальними дошками? Чи взагалі ті будинки простоять тільки, щоб нести на собі майбутнім поколінням імена героїв? Ми не зчулися, як 2 години проговорили на диво, не хотілося йти додому. Текст Гасі Шиян за спиною, текст, який неможливо було не помітити у 2019 році в українській сучасній літературі, тому що він отримав дуже багато нагород, власне, українських, європейські нагороди. Про цей роман говорили, і він нібито як був прочитаний, почутий, хоча насправді ми розуміємо, що все одно дуже багато читачів до нього так і не дістались, так і не добрались, так і відкрили його для себе. Роман за спиною – це історія жіночого погляду, жіноча історія про АТО, і коли ми говоримо, власне, про, от ми згадували про інтернат Жадана, і от нарешті ми можемо поговорити і про якусь іншу сторону, про роман Гасі Шиян. Тож, якщо для себе хтось його ще досі не відкрив, я закликаю це зробити, і я впевнена, що історія такої жінки, яка, знаєте, як це можна казати, self-made woman, жінка, яка зробила себе сама, Марти, надихне. Я додам, що цей роман не тільки, ну, він отримав багато премій, але я сподіваюся, що отримає ще, тому що його, я знаю, що зараз перекладають на багато західних мов, і він з'явиться вже дуже скоро в інших країнах, тому це чудово, така, як це, експансія української культури відбувається.
відбувається на наших очах і робить це Гася Шиян. Чий роман, скажімо так, досить багатьох роздратував. Ми говорили про те, що велика функція літератури – дратувати, тому що зазвичай дратують там, де треба ламати, так? І це така історія жінки, яка виявляється, що може робити все, що їй заманеться. І в нашій літературі досі доводиться про це щоразу говорити, і щоразу це натикається на певний спротив. Тому що я читав деякі обурені відгуки, і вони мене, чесно кажучи, дуже тішили, тому що після такого, власне, починається переосмислення, і, власне, після такого відбувається, як це, наростання, після розривів відбувається наростання нових м'язів. І ці м'язи – це м'язи терпимості до думки іншого, це м'язи розуміння того, що жінка теж може робити те, що заманеться. Знову ж, ми це повторюємо щодо дуже багатьох текстів, починаючи Оленою Пчілкою і Марком Бучком. Ми повторюємо, пам'ятаєте, ми говорили про те, як у кінці 19 століття виходить оцей от альманах «Перший вінок». Ми говоримо про цю от постійну емансипацію, про ці цілі роди, там Озаркевичів і так далі, де були оці от жінки-феміністки, які займалися оцим виборюванням прав, але проходить 10 років, проходить 100 років, і ми говоримо те саме і говоримо знову. Але, власне, чим більше буде цієї реакції ззовні, тим дієвішою буде ця боротьба. Ну, з другої сторони, все-таки не важно, мужчина, жінка, важно, що вопрос созидательний текст, да? То есть, вот, мне всегда, с одной стороны, ты вот говоришь все время, дратует, да, там, раздражает, но всегда возникает вопрос, понятно, против, но за что? Вот что это, да? Понятие свободы, понятие доверия друг к другу, понятие любви, которой мы можем соприкоснуться и увидеть друг друга и увидеть нашу Родину. Вот это, конечно, это дорогого стоит.